20 лет назад. Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». І вітаємо у нашій студії начальника відділу інформації та використання документів Державного архіву Миколаївської області Марину Мельник. Вітаємо вас. Доброго дня, доброго дня. Ми знаємо, що у вас чимало інформації, як завжди, чимало цікавих фактів, чимало нових імен, які невідомі широкому загалу. Але у нас, звичайно, в ранковій програмі не так багато часу, як хотілося б для такої великої теми. І все ж таки, хоча б декілька слів про те. До речі, я то так скажу, що, знаєш, історію пишуть та переписують кожного разу, як це хочеться. Але є архів, і там справжні факти насамперед, і навіть невідомі факти, це саме в архіві. Отже, будемо сподіватися, що ви нам сьогодні якісь такі факти розповісте, які є стопроцентними. Ну, знаєте, історію не переписують, і переписують, як правило, підручники, на жаль. Але підручник – це саме та історія, яка доходить потім до широкого загалу. Стають відомими факти, які або свідомо замовчувалися, або просто були невідомі. 22 червня 41 року нацистська Німеччина разом з своїми державами-союзниками, державами-союзниками, це Словаччина, фашистська Італія, Угорщина і Румунія напали, здійснили збройний напад уже на територію Радянського Союзу о 4-й годині ранку. І виявилося, що, незважаючи на відомий пакт Молотова-Ріббентропа, це прізвище міністрів закордонних справ Німеччини і Радянського Союзу, укладений в ніч з 23 на 24 серпня 39-го року, перепрошую, війна стала несподіванкою, тому що було підписано угоду про ненапад, про мирне співробітництво, скажімо так, враховуючи поділ Польщі 39-го року між Німеччиною і СРСР. Але навіть скажу про те, що оголосив про напад Німеччини на Радянський Союз не головнокомандувач Верховний Сталін, а міністр закордонних справ Молотов. І про це я дізналася з виступу на радіо, з його промови на радіо вже ближче до півдня, а не зранку, тому що це було дійсно було несподіванкою. Звичайно, ця подія, цей факт змінили життя мирних мешканців, військових, тому що почали бомбардування, саме авіабомбардування, заїхали танки, артилерія, піхота на кордони, західні кордони держави. Першими потрапили під бойові дії, лінію фронту, на лінії фронту були території Білорусі і України, звичайно. От, можу сказати, що територія України двічі проходила оцей фронт, лінію фронту, тому що під час окупації бойових дій і наступної окупації, і вже під час звільнення там 43-44 роках. Звичайно, змінилося життя, тому що одразу почалася, були спори і облвиконкому Миколаївського, і обкому партії, звичайно, було укладено і затверджено мобілізаційний план. Можу сказати, що багато людей, я буду говорити все ж таки більше про Миколаївщину, про нашу землю рідну, пішли до добровольцями, звичайно, до військкоматів. Були створені 33 винищувальні батальйони, пішли люди в народне ополчення. От уже на третій день до лав Червоної армії записалися добровольцями 2800 осіб, мешканців Миколаївщини, з них майже 1100 були жінками. А на 21 липня 41-го року вже записалися до народного ополчення майже 70,5 тисяч мешканців Миколаївщини. 70 тисяч? 70,5 тисяч. Тобто щодня сотні і звичайно, тисячі людей зайшли. І з них майже 19 тисяч, знову ж таки, підкреслюю, це були жінки. Тобто жінки йшли разом з чоловіками на фронт. Звичайно, це змінило життя не лише мирних мешканців, населення, але це змінило і підприємства, роботу підприємств, які почали озброюватися. Наші суднобудівні заводи почали ставити озброєння, там зброю на мирні судна. От, наші фабрики почали також переходити на випуск військової продукції.
Збільшено було робочий час. От завод «Дурмашина», наш відомий завод, якого, на жаль, вже немає, збільшив робочий час на 4 години, і він став 12 годинам. На 2 години збільшив робочий час суднобудівний завод імені 61 комунар. От, люди, звичайно, ну, певна частина пішла до лав Червоної армії, добровольці. Пішли люди. Підраховую, третина, майже третина сучасного населення Миколаєва, так? На Миколаїві, я казала про на Миколаївщині, якщо більше таке. От, і почали зводити якісь фортифікаційні споруди біля Миколаєва, тому що, ну, пробували так здійснити такий захист. Домогосподарки там рили окопи, підлітки. Справа в тому, що чоловіки пішли, звичайно, на фронт, їх мав хтось замінити. Тому жінки, молодь, підлітки, вони ставали біля верстатів, вони йшли працювати на заводи, фабрики, вони виготовляли, наша навіть кондитерська фабрика і наша скляно-парфумерна фабрика перейшли також на випуск військової продукції. Вони виготовляли пляшки з запальною сумішю, от, і детонатори для гранат. Почалося, звичайно, ну, знаєте, говорити про те, що почалася робота з підготовки до окупації, ми не можемо сказати. Тому що, ви знаєте, таке враження, що все так сталося несподівано. Тому що люди не вірили, що ну, люди не вірили. Ми сьогодні, розумієте, ми сьогодні кажемо про те, що мали б зробити висновки з того, що угода про дружбу з країною-агресором, вона не унеможливлює напад країни-агресора на наші території. От, тому, ну от, в нас на захід, в нас був єдиний тоді понтонний міст, сьогодні це Варварівський міст. От, саме через цей міст йшли на схід і устаткування, тому що почалася евакуація, устаткування, облаштування. Що це, мабуть, вже через декілька місяців війни, я так розумію, що... Ну, продовж, але вони ж не, в тому, вони ж не почали одразу ж евакуацію, чи одразу почали? Відеокадри, як люди... 5 серпня було створено, лише 5 серпня було створено обласну евакуаційну комісію. А вже 16 серпня був окупований Миколаїв. І вже через там кілька тижнів вже все повністю, не кілька тижнів, а буквально впродовж тижня, тому що хочу сказати, що у серпні до Миколаєва прилітав Гітлер. От, а наступного дня він зустрічав військовий парад разом з Бенітом Муссоліні у Первомайську. Ну, зараз ми бачимо відеокадри, як мобілізовані йдуть до лав армії. Так, на території Снігурівського залізничного вузла було створено евакопункт. Саме через нього йшли от ці потяги з устаткуванням на захід, на схід, перепрошую, а на захід йшли ешелони з мобілізованими, з бійцями Червоної армії. Хочу сказати також про те, що, ви знаєте, в нас є відомості про те, що більшість, звичайно, підприємств великих, це суднобудівні заводи, це наші вищі навчальні заклади, більшість з них була, звичайно, евакуйована разом з працівниками. Але дуже багато людей залишилися на поталу окупаційній владі. Пригадуєте, у нас була передача про Віктора Хоменка, це один з учасників диверсійно-розвідувальної організації «Миколаївський центр». І він був сиротою, в нього була мати і 5 сестер. І він мав, власне, виїхати з міста, евакуюватися разом з чоловіком однієї з сестер. Але вони були, от мати пише в своєму листі, вони були забуті транспортом. Розумієте, це все було абсолютно неупорядковано, звичайно. Можу сказати, що дуже багато устаткування і суднобудівних заводів залишилося в місті. І, звичайно, в сільських місцевостях практично все населення, особливо жіноче, воно залишилося на місцях, тому що ніхто не опікувався тим, щоб їх евакувати. І, до речі, от все ж таки розглядалося питання. Так, ми довгий час говорили про те, що це Велика Вітчизняна війна, яка була окремо від Другої світової війни. Я хочу сказати про те, що якби єврейське населення
України, Білорусі, інших республік знали про переслідування нацистської влади євреїв, можливо, вони би мали опікуватися тим, щоб вивести єврейське населення, ромів, тому що вони абсолютно всі до останнього підлягали винищенню. Скажіть, будь ласка, а що стосовно саме оборони Миколаєва? Чи організовувалося на якимось чином? Чи були якісь бої? Скільки це тривало? Винищувальні батальйони були. Я не буду говорити про те, це дуже швидко відбувалося, звичайно. І от, до речі, у Грейгово вже з приходом окупаційної влади було створено табір для військовополонених. Перший табір, взагалі їх було 8, і саме відомий це Шталах 364, який перебував, ну, на сьогодні це територія Миколаєва, це селище Темво, це сьогодні парк Перемога. І саме там перебували бійці 18-19 армії Південного фронту, які от залишили, ну, які здійснювали оборону. А що стосовно руху опору у Миколаєві, коли вже фашисти прийшли? Ви знаєте, і тут, власне, були проблеми, тому що був розроблений план створення такої мережі підпільних організацій. Ми говорили про те, що з партизанськими загонами в нас не дуже склалося, тому що, ну, було кілька, але через відсутність лісів в нас діяли більшістю своєю підпільні організації. От, тому що вони мали бути створені, і був навіть якийсь план, але коли прийшли окупанти, виявилося, що одні з очільників, які мали, ну, нести цю, так, організацію підпільних груп, вони або пішли в армію, або виїхали, були евакуйовані разом з підприємствами. Але можу сказати, що у липні 41-го року до Миколаєва прибули Віктор Лягін, очільник, перший очільник організації «Миколаївський центр», і Олександр Сидорчук, це працівники НКВС, які очолили, організували і очолили оцю організацію «Миколаївський центр», яка, до речі, от після арешту Лягіна у березні 43-го року її очолив Пилип Комков. Це військовий льотчик, який потрапив у полон через, ну, під час оборони Миколаєва. Він потрапив у полон, був, у нього була сильно поранена нога, і він організував навіть невеличку групу у таборі, концтаборі, де перебував, і звідти втік. От. А потім, і вони, до речі, от з Лягіним, вони були хоч і в різних місцях, але розстріляні навіть в один день 17 липня 43-го року. І вже після цього він, власне, вже Миколаївський центр 43-го року перемістився до міста Херсон, тому що, можу сказати, що напередодні війни до складу Миколаївської області входила Херсонська область, яка була виділена, відокремлена 30 березня 44-го року, вже після звільнення Миколаєва. От, і потім вже після смерті Комкова, після загибелі, вбивства Комкова, її очолив Володимир Тристан. Про втрати Миколаївщини є в архіві документи? Ну, ви знаєте, дуже складно говорити про втрати, тому що ми говоримо про мільйони і сотні тисяч. Якщо ми будемо говорити, на території Миколаївщини було вбито майже 200 тисяч осіб єврейського населення. Це не лише мешканці Миколаєва, це євреї, котрі гнали сюди з Бессарабії, з Румунії, з Одеси, їх бивали тут. Ми говоримо про людей, про підлітків і про молодь, яка була вивезена до Німеччини. Які абсолютно, вони, якщо були обліковані тут, то ці документи були втрачені, вони були знищені, і говорити про те, скільки людей повернулося, і цю різницю, так, скільки людей було вивезено промислово, скільки людей повернулося, було дуже складно, тому що від 10 до 20% їх помирали, навіть не доїхавши до країн Західної Європи, от, які перебували під контролем Німеччини. Тому говорити про такі втрати, ну, ви знаєте, ну, от в Миколаєві говорили про, працювала вже після звільнення Миколаївська обласна комісія з обліку збитків і злодіянь, вчинених нацистами. Говорили про, є відомості про 80 тисяч загиблих лише в Миколаєві. Ми говорили колись, що на Базарній площі, це сьогодні проспект Леніна, перетин проспекту Леніна і
Соборної або вже Радянської, вже, сподіваюся, Соборної вулиці. Там стояла шибениця, де два рази на тиждень, там було 10 петель, от, де вішали мешканці Миколаєва. До речі, це були не лише учасники підпільного руху, руху опору, але це були заручники, яких брали просто на вулицях, хапали будь-кого. От, після будь-якого диверсійного акту, після того, ну, припустимо, в серпні, здається, 41-го року було знайдено труп німецького офіцера і скупили 20 заручників, просто мешканці Миколаєва, які ні в чому не були винні, їх там повісили. Можу сказати, що, ви знаєте, от щодо і остаткування, і ще хочу розповісти цікаву історію, я сподіваюся, і вона буде цікавою, щодо документів, котрі вивозили. Ви знаєте, більшість документів за 30-ті роки, чому в нас немає документів за 30-ті роки, особливо от за другу половину 30-х, тому що вони були знищені на місцях, щоб не дісталися ворогові. У нас є документи, хронологічні довідки сільських рад, які вони укладали вже після звільнення, і в них є записи про те, що вони знищувалися на місцях. Звичайно, що в першу чергу вивезли документи зі списками, і комсомольців, і ну, звичайно, бо їх вбивали перші. Так. Але це також здійснювалося, як я розумію, так дуже також теж не дуже організовано, тому що от у 41-му році, коли вже був окупований Миколаїв, тоді обласний архів знаходився за адресою вулиця Шевченка, 64. Там зараз Центр підвищення кваліфікації державних службовців знаходиться. Це приміщення будівлі до сьогодні є. І завгосп, який працював в той час в обласному архіві, він підпалив документи, підпалив сховище, тому що був упевнений в тому, що документи партії не були, оці списки з членами партії комсомолу, вони не були вивезені. Він навіть не знав, що їх вже евакуювали. От. І окупанти загасили пожежу, а він був повішений на балконі, і він 3 дні провисів на балконі. В той же час можу сказати, що обласний архів був дуже пограбований під час війни, тому що архівом завідувала німкиня Фольксдойче. І за свідченнями тих, хто працював в архіві, вона допомагала відбирати документи. У нас, знаємо, що на території Миколаївщини було доволі велике поселення німецьких колоністів. І практично всі документи до революції, до радянського періоду, вони практично всі, ми лишилися цих документів, тому що вони були акуратно відібрані, упаковані. І вивезені, і де вони на сьогодні, ми не знаємо. Скажіть, будь ласка, чи залишаються білі, невідкриті сторінки ще, чи чекають своїх дослідників? Звичайно. Чи вже документи вивчені? Звичайно, ви знаєте, за 70 з лишніми років вже, здавалося б, вже всі теми вивчені. Але розумієте, вони вивчені, ті теми, і вони висвітлені так, як висвітлювали їх за радянських часів. На сьогодні ми говоримо про оприлюднення і дослідження тих білих плян, про які ми не знали. Ну, от згадаємо про Віру Дорохольську. Коли я сьогодні розповідаю, це член проводу ОНУПА, яка перебувала у складі підпільної групи Тараса Вишапошнікова, яка працювала у міській управі. От для багатьох, розумієте, не зрозуміло, як це член ООН УПА допомагала звільняти військових полонених зі шталагу 364, ризикуючи власним життям, власним здоров'ям, звичайно. Тому що вже на початку лютому 44-го року, до речі, вони з Шапошніком були, з Тарасовим, перепрошую, Юрієм Тарасовим, вони були в викритті, от, і вони переховувалися в одній з ям сховищ, котрі от робила група медиків Миколи Тайошного, обласного лікаря. От, і вона врятувала дуже багато військових, при тому, що вони, розумієте, люди дивуються, тому що вона рятувала військових Червоної армії. Це чимало білих. І вона 60, вона 45-го року, вона була, отримала 10 років таборів, а 66-го року вона була нагороджена медаллю за відвагу, не за доблесну працю,
а за відвагу, за власну мужність, тому що вона ризикувала і вона виводила і рятувала власне наших захисників. Чимало сторінок чекають на своїх дослідників, і сподіваємося, мабуть, що ті факти, які є в наших архівах, будуть подаватися навіть як саме факти, а не інтерпретації з того чи іншого боку. Так, бо я вважаю, що архів – це навіть та істина, яка може десь прихована, а може десь вона буде виходити на поверхню. І вже не буде, ну розумієте, якщо кажуть, інтерпретацій багато, а факт є факт. Факт є факт. Правда є факт, вона одна. Да. Правда вона одна. От сподіваємось, що наш архів буде давати можливість людям знати правду така, як вона була. Вже даємо. В нас на сайті дуже багато є і публікацій, і виставок документів, тому що моє завдання, наше завдання архіву і моє, як начальника відділу інформації, який, власне, опікується саме цією роботою, якнайбільше давати інформацію людям, щоб вони мали власну думку щодо того, що тих фактів, які відбувалися. Дякую, Марина. Дякуємо вам. Дякую за те, що ви відкриті для спілкування. Ми також намагаємося давати якомога більше фактів, для того, щоб ви, шановні друзі, могли складати власну думку про те, що відбувається.